Наш ліцей 23, кадетський корпус імені Володимира Великого відвідали тимчасово виконуючий обов'язки голови дипломатичного представництва Республіки Болгарія в Україні пан Герман Ванчев та аташе з питань оборони при посольстві Республіки Болгарія в Україні пан підполковник Йонко Капітанов. Директор ліцею Наталія Головіхіна радо зустріла почесних гостей. Пан Йонко Капітанов в нас вже не вперше, він давній друг нашого освітнього закладу. А пан Герман Ванчев щойно почав свою робочу каденцію в Україні і одразу завітав саме до київських кадетів і шляхетних паняночок. Для нас це велика честь і радість. Гості ознайомилися з приміщенням ліцею, навчально-матеріальною базою, їх приємно вразив рівень технічного оснащення класів, зразкові побутові умови, в яких живуть і навчаються наші дітки. Але головне – це сталі красиві традиції навчання та виховання майбутньої еліти України. Почесні гості подивилися фільми і презентації з історії ліцею, з літопису нашого співробітництва з болгарськими друзями та посольством братньої країни. Наш ліцей 23 кадетський корпус імені Володимира Великого пов'язують давні дружні стосунки з посольством Республіки Болгарія в Україні, з болгарськими громадськими організаціями та братнім народом Болгарії. Ми підтримуємо дружні зв'язки з болгарськими кадетами-ветеранами, зокрема з колишнім командувачем військово-морськими силами Болгарії адміралом Христо Контровим. У 2017 та 2018 роках разом з болгарськими ветеранами, випускниками кадетських освітніх закладів біля пам'ятника Свободи на горі Святий Микола, Шипкінський перевал, ми зустрічалися з президентом Республіки Болгарія паном Руменом Радєвим. 28 травня 2018 року у День Києва кадети нашого ліцею взяли участь у відкритті скверу імені болгарського праведника світу, політичного діяча, юриста Димитра Пешева, який під час Другої світової війни врятував від знищення більше 50 тисяч євреїв. На урочистій події були присутні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, прем'єр-міністр Болгарії Бойко Борисов, мер Києва Віталій Кличко, кмет Софії Йорданка Фандикова, надзвичайний і повноважний посол Болгарії в Україні Красімір Мінчев. Кожного року 3 березня, у День визволення Болгарії, наші кадети беруть участь у почесній варті біля пам'ятника болгарським ополченцям та українським воїнам, що поховані в Києві в районі Звіренецького кладовища. У цій події зазвичай беруть участь представники болгарської громади Києва, етнічні болгари, члени етнокультурної спільноти «Родолюбія», представники посольства Болгарії в Україні. У 2020 році на захід приїхав надзвичайний і повноважний посол Болгарії в Україні Костадін Каджабашев. Кожного року ця подія відбувалась завдяки співпраці нашого ліцею з Товариством дружби Україна-Болгарія, яке більше 30 років очолював нині покійний Юрій Іванович Сідих, кавалер ордена «Мадарський вершник», великий друг Болгарії. Зараз Товариство дружби Україна-Болгарія носить його ім'я. Навіть у роки повномасштабної війни наша співпраця з болгарським посольством не припинялась. На день народження болгарського народного героя, капітана Петко Воєводи, та на день болгарської армії Георгіївден наші кадети разом з військовим аташе Болгарії та іншими представниками посольства покладають квіти до пам'ятника видатному болгарському воїну в Києві. Ми вивчаємо народні традиції братнього болгарського народу. На початку березня ми зустрічали виконуючого обов'язки посла Болгарії в Україні пана Теодора Савова та військового аташе пана підполковника Йонко Капітанова в нашому ліцеї на етнокультурному заході «Україна-Болгарія. Діалог незалежних держав». А 3 березня, після меморіального заходу біля пам'ятника воїнам, що загинули за визволення Болгарії, кадети і офіцери завітали на урочистий обід до посольства Болгарії в Україні. Цей день надовго запам'ятався дружнім спілкуванням, справжньою душевною атмосферою. 22 березня, у День Незалежності Болгарії, у рамках програми «Школа юного дипломата» в нашому ліцеї відбуваються тематичні уроки, присвячені історії, культурі братньої країни та щільним зв'язкам між українським і болгарським народами. У наших планах створення гуртка болгаристики та болгарської мови. Наші народи поєднує спільна історія, віра, культура, дуже схожі мови та, ми впевнені, спільне квітуче майбутнє у мирній демократичній Європі.